Ольга Тиницька тричі на тиждень відвідує спортивний зал. Дівчина вакцинована, має ковід-сертифікат, тому без проблем ходить на тренування. Говорить, із впровадженням червоної зони людей стало менше, зала напівпорожня. Це дуже складно, тому що не кожен може прямо зараз займатися, тому що треба вакцинуватись та чекати, поки отримає сертифікат. Ну, мені повезло, так як я виїжджала за кордон і вже робила сертифікат. Я вважаю, що в даний період часу це потрібно, тому що це все-таки не шутки. З введенням червоної зони відвідувачів стало значно менше, тому що є певні обмеження, тобто відомо, ПЦР-тест або щеплення. Звісно, частина людей перестала зовсім ходити, частина людей зараз проходить вакцинацію, тому не може ходити. Ну, мені здається, процентів на 60-70 людей поменшало в залі. Людей, як я вже і казав, стало менше, але те, що є можливість працювати хоч так, уже набагато краще, ніж не працювати взагалі. Марія Радькова, адміністраторка закладу, говорить, перший тиждень було важко працювати. Зараз люди почали звикати, що у них питають наявність документів. Люди вже другий тиждень пішов як червона зона, тому вони звикли до цього. Перший тиждень був доволі такий складний для них та для нас. Наш персонал повністю вакцинований з ковід-сертифікатами, всі перебувають в масках під час роботи. Підприємець Максим Бревда говорить, адміністратори закладу не зобов'язані перевіряти всі документи на відповідність. Вони мають право тільки запитати про їх наявність. Це не наша зона відповідальності. Клієнти самі повинні відповідати за це. У випадку перевірки це вже робить поліція. Якщо у них є якісь претензії або підозри до клієнта, вони вже з'ясують, дійсний цей сертифікат чи ні. Максим Бревда говорить, з деякими відвідувачами виникали труднощі. Не всі хочуть показувати документи. З клієнтами проблеми, тому що вони посилаються багато на норми закону, які трактують про те, що не мають права адміністратори та працівники закладу вимагати певні документи у зв'язку з тим, що це є медичною таємницею. Ми намагаємося донести, що є постанова Кабінету міністрів, за якою ми безперечно несемо відповідальність і маємо контролювати потік клієнтів через такий механізм. Якщо минулого року підприємці від держави отримували фінансову допомогу у розмірі 8 тисяч гривень, то зараз компенсації не передбачено. Цього разу такої компенсації не передбачено у зв'язку з тим, що того року ми були повністю на локдауні, тобто не можна було за деякими напрямками послуг здійснювати діяльність взагалі. Сьогодні з одного боку не так погано, як здавалося. З іншого боку, насправді зараз навантаження на підприємців лягає вдвічі більше, тому що спад клієнтів йде, а зарплати, податки, оренда залишається практично та ж сама. За словами Максима Бревди, якщо далі ситуація погіршуватиметься, сідатимуть за стіл переговорів з міською та обласною владою. Чекаємо перші 2-3 тижні, щоб подивитися, як тиме вся інтенсивність. Якщо взяти по фітнес-залу, у нас спад по відвідувачам деякі дні втричі і в деякі дні вдвічі. Відповідно, наш дохід пропорційно зменшився. Якщо буде якийсь колапс, будемо сідати за стіл переговорів з місцевою владою, писати документи, щоб міністерство та Кабмін прийняли якесь рішення. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.